У 2023 році Великдень буде раннім. Свято припадає на 16 квітня, тому і Великий піст почався вже наприкінці зими, 27 лютого. Сам піст започаткований як згадка про те, що Ісус Христос 40 днів провів у пустелі. До них додається ще один тиждень, який називається Страсним, що передував розп'яттю Христа. Але чи варто дотримуватись суворих традицій під час війни, дізнавалась наша Валентина Нечитайло. Піст – це не лише обмеження у їжі. У ці дні віряни багато моляться, роздумують про своє життя та каються у гріхах. Отець Ігор каже, що піст – це відмова від того, що нас руйнує. Не проблема в тілі в нашому. Проблема в тому, що в боротьбі з пристрастями. А природа цих пристрастей якраз не походить не від тіла, від там надмір від вживання, скажімо, їжі, а вона походить від духовного способу життя нашого. Піст – це особлива духовна дієта, період внутрішнього та духовного очищення. У цей час забороняється вживати всі продукти тваринного походження. Втім, військовослужбовцям дозволяється не дотримуватись фізичного посту. Вірянам, які захищають нашу країну на фронті, отець Ігор радить постувати духовно, обмежити себе у веселищах, інтернеті та приділяти більше часу молитві. Буває людина, що хвора. І це тоді скоромна їжа приймається як ліки. Буває так, що, допустимо, військові, які десь там на фронті, вони зв'язані постійною небезпекою і так далі, цей ратний їхній труд, причому вони там в будь-яку хвилину можуть, навіть загинути, тому, там ніякого посту, з давніх давен пост там не вимагалося від цього. Лікарі ж не радять постувати дітям, вагітним і годуючим матерям. Крім того, відмовлятись від певних продуктів не можна людям з певними хронічними хворобами. Це захворювання шлунково-кишечного тракту. Це язвена хвороба жлудка, язвена хвороба дванадцятиперстної кишки, хронічні панкреатити не рекомендуються. Цієї категорії не рекомендується постувати. Втім, за словами сімейного лікаря, є хвороби, які навпаки потребують посту. Люди, які мають надмірну вагу, гіпертонічні хвороби, особливо, коли є гіпертонічні кризи, тут, пожалуйста, обов'язково було б дуже гарно попостувати. Люди з алергічним захворюванням, псоріазом. Завдяки великому асортименту свіжих та заморожених овочів і фруктів у продажу можна не боятися дефіциту вітамінів та мікроелементів. До того ж, дозволяється їсти горіхи, різноманітні каші, а в суботу та неділю – гарячі страви з олією. Кухарка Оксана Молунова каже, що і пісні страви можна приготувати дуже смачно. Виготуємо фасолю з овочами, лосось запечений з овочами, карп жарений, карп запечений з цибулею та грибами, рибні котлети, зрази з грибами, та ж картошка з грибами, вмісто м'яса – гриби, так як там теж білок. Ми ж нагадаємо, що виходити з посту також потрібно поступово. Не варто на Великдень їсти усе, що вам хотілося протягом 7 тижнів. Спочатку в раціон додають молочні продукти, потім бульйони, а вже після них – м'ясо. Валентина Нечитайло, Андрій Молот. Новини «Правда тут».